Всім привіт! Сподіваюся, у вас все добре. Сьогодні я спробую записати випуск для серії Fast Ukrainian. Можливо, ви знаєте, що на Ютубі у мене є така серія Fast Ukrainian, де я розмовляю швидше і використовую складну лексику. От, я вже давно не записував такі випуски, але сьогодні у мене є нагода, сьогодні у мене трошки багато емоцій. Не сьогодні, а навіть кілька хвилин тому у мене сталася така неординарна подія. Не дуже приємна, хоча не критично. Поки що такого нічого суперпоганого не сталося. Але все одно така не дуже приємна річ. Ну, справа в тому, що у мене завжди проблеми з місцем на телефоні. У мене старий телефон і в мене багато відео і фотофайлів, і вони займають багато місця, і вже навіть я ніби їх зберіг на Google сервісах, на Google фото. От, але все одно, якби, місця мало. І, ну, якби зараз у нас є ці сучасні технології, які з одного боку нам допомагають, наприклад, роблять для нас справи простішими, тому що, пам'ятаєте, раніше у нас були диски, треба було зберігати файли на дисках, так? І вони займали теж багато місця. Це один диск, два диска. Зараз ніби все зручно. Є такі хмарні середовища, не знаю, як навіть українською це сказати, сервери, де можна зберігати цю інформацію. Ніби все добре, все автоматизовано, все зручно. Але все одно є місце для помилки. Все одно можна помилитись і випадково видалити багато важливих файлів. Це те, що сталося, власне, зі мною сьогодні, щойно, кілька хвилин тому. Я ще точно не розібрався, точно не зрозумів, що сталося, але, схоже, багато файлів було видалено. Єдина приємна річ, що файли, які мені були дійсно цінні, вони були в окремій папці Locked, є така папка Locked, якби зашифрована, захована, то, здається, ці файли все-таки збереглись. Але інші я не знаю. Важко розібратись. Ну і дивно, що це можливо, тому що, як я вже сказав, зараз ніби все зроблено для простоти, щоб будь-який користувач міг якби легко зрозуміти, що до чого, але, можливо, проблема в тому, що є така взаємодія між Google сервісами, Google фото і, власне, моїм телефоном. У мене такий старий китайський телефон Redmi, можливо, ви знаєте, в Східній Європі ці телефони доволі популярні. Можливо, в Західній Європі їх не так багато людей використовує, але в мене, власне, такий телефон. Ну і от проблема полягає в тому, що частина файлів, частина відео і фото на телефоні, частина на Google фото, і відбулася якась така мішанина, не буду розповідати деталі. Але якби я видалив ці файли на своєму телефоні, а вони видалились і на Google фото, на цьому хмарному середовищі. Ось, такий у нас сьогодні випуск трошки технічний, так? Трохи технічний. Не знаю, чи це цікаво комусь, але можу вам порадити одразу наводити порядок, так? Тому що це важливо. Потім не буде таких проблем, якщо у вас все буде структуризовано. Так, неважливо, це на вашому телефоні, на вашому хмарному середовищі. Ну, це така проблема, і, мабуть, складно її вирішити. Якщо ви така людина, у якої немає порядку, то треба більше зусиль докласти, щоб це змінити. Ну і знову ми повертаємось трошки до філософських тем, тому що це теж філософська така річ. Не бути прив'язаним до речей, так, тому що коли ми щось втрачаємо, то ми починаємо дуже страждати, дуже сильно переживати через втрату.
Чому це відбувається? Тому що ми дуже прив'язані до цих речей емоційно. Ну, мабуть, емоційно, в першу чергу, прив'язані. Ну і, якби, можливо, це теж не дуже добре, тому що, мабуть, краще бути готовим втратити річ, втратити відео, фото. Але це легше сказати, ніж зробити. Тобто, давайте уявимо на секунду, що зникне, наприклад, мій канал, повністю його не буде, або мій подкаст буде взагалі катастрофа, так? Хоча, з іншого боку, може і ні, тому що більшість людей, які слухають, вони вже мене знають, так? Тому якщо буде створений новий канал, то просто вони перейдуть на цей новий канал, так? Тому, можливо, це і не так критично. От. Тому така цікава дискусія. Цікаво, що ви думаєте, чи варто прив'язуватись до речей? Чи є такі речі, які дуже важко втрачати? Це можуть бути, наприклад, гроші важко втратити, або машина, або квартира. Це матеріальні речі, так, можливо, це не найкритичніше, так, от. Але іноді у нас буває якась сентиментальна, емоційна прив'язаність до речей. І це теж дискусійна річ, чи варто мати такий емоційний зв'язок, тому що навіть якщо ми не говоримо про фото і відео, навіть про речі у нас вдома, у нас може бути з цим проблеми, що занадто багато речей, їх шкода викинути, тому що є якась прив'язаність. Ось телефон чомусь вимкнувся, не знаю, тому що немає місця, чи тому що телефон старий. Висновок із цієї всієї історії: треба купити новий телефон. Але для цього треба втратити емоційну прив'язаність до грошей. Ось, ну, сподіваюся, було цікаво. Подивимось, що буде далі з цими технічними проблемами. Дякую за увагу, дякую за підтримку і сподіваюсь почутись скоро. До зустрічі!